В українській столиці волонтери власним коштом рятують бездомних тварин. Проект «Собача швидка» щодня допомагає майже 204 лапам. Добровольці лікують, стерилізують тварин, роблять їм щеплення та навіть більше підшукують сім'ї. Докладніше далі в сюжеті. Сидіть. Дай лапу. Умниця. Це Лакі. Її та ще 5 цуценят волонтери знайшли у лісі майже рік тому. Лакі пощастило не просто вижити, а й знайти сім'ю, якій вона потрібна. Видимо, їх вибросили, тому що щенки родились непородисті. Дівчинки їх спасли, виходили. Троє вижило щенків. І от одного із них ми забрали. Саме таку ідею сповідує й засновник собачої швидкої Ельшан. Закликає кожного попіклуватися хоча б про одного нічийного песика. Собачка, яка куплена вами, ощасливить тільки заводчика. Ви обогащаєте заводчика. Візьміть щеночка з вулиці. Він гораздо умніє. Гораздо устойчивее к заболеваниям, и он ничем не отличается от породистого. Бездоглядных собак стерилизуют, лікують та прищеплюют власним коштом, потім знову відпускают на вулицю. Наш единственный выход – поймать собачку, стерилизовать ее, для того, чтобы уменьшить количество горя. Мы знаем, что каждые несколько месяцев она будет рожать, а вы будете давить машинами. Мы не станем бесплатно стерилизовать домашнюю собачку. Но ми з удовольствием стерилізуємо безпризорних собачок. Деяких тварин повертати на вулиці не можна. Для таких волонтери підшукують господарів. А от із цією красуною на ім'я Бублик розлучитися просто не змогли. В останній діагностували ентерит. Ця хвороба найбільш небезпечна для цуценят. Ми її вилічили. Ну, опять же ж, навіть після того, як вже ентерит вилічен, вона ще є переносчиком. А та середа обитання, откуда ми її забрали, ми узнали, що там є щенки. Вона їх просто могла вбити. То есть своим появлением. Она здесь живет, уже здесь ее дом, она каждое утро всех встречает. Допомогти волонтерам може кожен охоче. Якщо зустріли на вулиці нестерилізовану або хвору тварину, викликати швидку для чотирилапого безхатченка можна на сайті проекту або через сторінку у Фейсбуці. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер.